Аргент і по справді дуже важливо, ну, до двері тут не закриті мене в тюрмі. От, а все остальне, ну, та як на парі. Плюс я викладаю тут, я викладачна, але в даному випадку вже не рахуйте мене викладачем. От, і оцінки я вам ставити не буду. Ну, і про що ми сьогодні будемо говорити? Перш за все, ми поговоримо, що таке проєкти. Я знаю, що в другому курсі був управління проєктами. Потім знаю, що в частині СБ було управління проєктами. То що таке проєкт? Ну, для вас. Ну, от ви всі тут зустрілися, ми хочемо поговорити, і ми думаємо, ну, що таке проєкт? Давайте не смінце. Проєкт це... Це певна задумка, яка ми виконувати певне завдання. Певна задумка, яка ми повинні виконувати певне завдання. Ну, нехай, ще якісь думки. Певні сплановані дії направлені на щось. Реалізація замовлення клієнта. Добре. СМ. Ігор Орестин. May I? Yes, of course. Дорогенько, тут хлопці почали говорити, що це дії, так, які направлені до досягнення мети, але з обмеженнями, часовими, бюджетними, взагалі якимись там. Добре, добре, то ви вже так більше так теоретично, добре. І що для вас є успіх? Успіх проєкту? Ну, для кожного з вас. Відповідність тому, що ми задумували, тому що є в дійсності. Добре, відповідність. Це те саме, що подібно, іншими словами, відповідно. Переконати замовника, що він отримує саме те, що він хотів. Дуже добре, це одна з цілей проєктного менеджера. Ну, впаяти те, що ми зробили. Ну, це правда, це практично. Так, хлопці? Це коли замовник довольний. Коли замовник, а коли замовник довольний? Заходіть, Олена. Тут є вільне місце, заходіть. Коли замовник є довольний? Коли він отримує те, що... Добре, а тепер така ситуація. Я хочу купити торт. Я його приходжу, купляю. Це такий міні-маленький проєкт, бо я проходжу все місто і купляю цей торт. Я довольна, я його купила. Бо я його купила, я його з'їм і так далі. Але ми не врахували грошей. Ми не врахували часу, скільки ми затратили. Так? Ну, ми довольні, бо ми купили цей торт. Бо ми відповіли на те, що нам потрібно. Але ми не врахували час, швидкість і так далі. Добре, що ще успіх проєкту? Ну, давай. Економлення грошей – це успіх проєкту? Як коли? Ну, типу, для замовника, якщо менше грошей він заплатить. Для нас це тому виходимо плюс. Чим більше, тим краще. Добре. Тепер, чи якісно, чи швидко? Що для вас важливіше? Баланс. Це компроміс. Балансу не можна досягнути з такого питання. Ну, це залежить від того, що замовник... Скільки грошей нам дають? Дають мало, треба робити швидко. Дають багато, робимо якісно. А якщо я хочу швидко і якісно? Ну, давайте знайдемо якусь згоду. Не буває дешево і якісно. Добре, якщо перед вами стоїть питання, зробити швидко чи якісно, при одних тих самих умовах, при одних тих самих грошах, що ви обереться? Ну, все ж якісно. А якщо у вас конкурент швидше зробить за вас? Ваша якість накриється дуже добре. І ви це не продасте, тому що конкурент міг зробити з меншою якістю, швидше це продати, тому що це IT. Ми не можемо довго пиляти один продукт. Хіба у вас, ну, спонсори є дуже великі гроші. Але якщо ви довго це робите, хтось швидше за вас зробить менше функціонал, менше якісно, почне його там розкручувати і потім доробить і продасть. Швидкість на даний момент є важливіша. Ну, на якусь там одну тисячну, ніж якість, то правда. Потім, про що ми ще сьогодні поговоримо, ми будемо з вами робити аналіз стейкхолдерів, досить такою примітивною штукою, яку я використовую в роботі. І тут як фокусуватися на швидкість виконання, ми ще поговоримо, і несвідомих проєктів, тобто також відкрию це питання. Так. Ну от, тут в нас є таке дуже гарне теоретичне визначення, що таке є проєкти, управління проєкту, це застосування і так далі. Ви це все знаєте, бо у вас було управління проєктом, і у вас цей золотий трикутник, який Олег Богданович завжди малює на управління хатів проєктами, і я так само, ну, це класика, це базис. У нас є зміст, те, що нам потрібно зробити, у нас є час, за який нам потрібно зробити, ну і гроші, що нам це. І ресурс. Плюс про ресурси ще хочу дуже гарно поговорити, тому що дехто з СБ знає, я використовую таке слово. У нас ресурси
працювати на фірму. А ви хочете зайти? Так. Ну тоді заходіть. Добре. Ви всі є девелоперами, ви можете бути девелоперами, ви можете бути проджект-менеджерами. Девелоперів, як ми рангуємо? Ну, ви працюєте в IT-фірмі, як ми поділяємо девелоперів? Так, джуніор, мідл, сеньор. Яка ще каста девелоперів існує в реальних проєктах? Трейні. Прошу? Трейні, стажор. Стажори. А ми їх ще називаємо як? Ну, дуже таке популярне є зараз за крейді, мені треба то і крейді. Свіжа кров, ну нехай буде. Ну нехай, ну свіжа кров не завжди підходить під цю касту. Я їх ще називаю, СБ знає точно, я їх ще називаю сніжинка. Чому сніжинка? Бо якщо ви тут ноги в нас, то буває таке, що він не може робити і кого руки звідси. Це є сніжинка. Посправді. Але ця сніжинка дуже гарно розступляється і переходить в джуна. Не забувайте, це робиться з кожною людиною. Тому, коли, якщо ви хочете піти на роботу, що ще кудись, обов'язково ви проходите оцей етап, що ви щось не вмієте, у вас щось не виходить. Але щоб пройти це, ну, треба спробувати. Не забуваємо. Ну, я ще деколи так людей деколи називаю. І сьогодні там сніжинка. Якщо що. Так, і успіх проєкту. Ось таке в нас часто говорили, що, наприклад, встигнути до нового року. Неважливо, чи це було, чи це реально, чи це нереально. Ну, для людини, для замовника, встигнути до нового року – це є дуже важливо. Чому важливо, наприклад, встигнути до нового року в закладах? Бо ми говоримо зараз не тільки про IT-проекти. Ми говоримо не тільки про IT-проекти. Наприклад, заклади ресторанного бізнесу, вони так само мають свої проекти. Вони повинні встигнути до нового року там щось підготувати, тому що після нового року не буде жидкого потопу, не буде приходити. Знову ж ми працювати з підрядниками. Є величезні, превеличезні проекти, де працюють багато, велика кількість людей, і ця злагодженість є, може бути успіх проєкту. Потім має бути ефективність роботи персоналу зросла. Я, наприклад, свій успіх як PM, у мене один з критеріїв є те, що моя команда виростає професійно. Ну от вони були в мене сніженками, були джунами, а я ставлю їм якісь такі умови, що вони виростають професійно. Тобто для мене це також є успіх якогось а-ля проєкту. Так. І поїхали далі. Як визначити критерії успіху? Чого я вибрала саме цю фотографію? Тому що не тому, що мені подобається цей актор, і не тому, що просто це є така правильна композиція, коли ви маєте прийти і уявити себе, що ви зробили успішний проєкт. Це такий психологічний маневр. Ви зробили успішний проєкт, і хто вам має подякувати? Представляєте себе, що ви на якомусь дійстві, де всі святкують, що ви закрили проєкт, і ця людина, яка має вам подякувати. Що вона вам має сказати? Оце і є ті критерії успіху. Наприклад, у вас є власник фірми, яка виконує замовлення, а є той, хто спонсорує це. Тобто цей спонсор до вас може прийти або до власника фірми прийти і сказати, ну дякую тобі, ти зекономив мої там гроші. Тобто для нього це буде зекономлені гроші найбільший критерій успіху. Потім може там до вас власник прийти і сказати, о, ти це зробив вчасно. Ти там зменшив команду, зробив все ще якісно. І ви собі уявляєте, і так само кладете ще всі вимоги. Чим більше ви це уявите, тим краще вам становиться цей проект. Якщо так правильно сказати. От. І для того, щоб досягти успіху, ви повинні пройтися по ось таких питань. Ну, це такі питання, які я дуже часто використовую. І тут найголовніша суть – це є слово «проблема». Якщо є проблема, то проєкт можна починати. Немає проблеми – не починайте цього проєкту. Ну, для прикладу, є дуже багато проєктів, які вміють одну і ту саму проблему. Ну, наприклад, я хочу придбати собі щось там, або замовити, ну, там, з свого досвіду, там, і ось теж може знати. Пишуть люди програму, яка дозволяє робити букінг якихось закладів.
закладів салонів краси, готелів і так далі. Для чого це потрібно? Booking вже є. Щоб забронювати, що з яких салонів краси вони мають свої аплікейшени. Яку проблему ми вирішуємо? Практично? Ну, майже ніякої. Значить, ви повинні знайти, що буде робити ваш майбутній проєкт кращим, ніж інші. Тобто, знайти саме цю проблему. Проблема може бути такою. Я хочу в одному додатку забронювати все, що я хочу. І там, і там, і там. Потім наступне, які цифри нам покажуть, що проблема може бути вирішена. Ну, що може бути, показати нам, що ця проблема може бути вирішена? Результативність, добре. Чи може бути показником при оцій програмі бронювання, наприклад, кількість заброньованих клієнтом там, замовлень? Може бути результатом? Може. Ще що може бути? Давайте включаємося, зараз будемо працювати, кожен буде мати свою якусь а-ля маленьку тему. Що ще може бути кількісним? Гроші можуть бути? Вашу чергу. Добре, мовчать, нічого не кажуть, за гроші вони ще не думають, значить. Добре, що ще може бути? Ну, наприклад, там. Кількість користувачів. Кількість користувачів теж. Кількість позитивних відгуків. Кількість негативних відгуків будемо враховувати? Будемо враховувати, тому що обов'язково треба враховувати це. Тобто це, ви на це маєте задуматись і це прописати. Тоді, що робиться далі? Ну, згідно з того, що я роблю. Я шукаю проблему, ставлю собі ціль, шукаю критерії успіхи, тобто це якісь показники, і розкладаю ключові результати. Зараз ви це всі будете робити, ви поділитеся повісимо, у вас буде лімітований час, і ви це зараз робите. І військовий вимірюваний вплив має бути завжди. Ключових результатів може бути від 5 до 7. Це самі основні ключові результати. В ключові результати так само включається домовленість з державними регуляторами або з будь-якими регуляторами. Що означає домовленість з державними регуляторами? Наприклад, я будую будинок. Відповідність продукту певним стандартам, технічним умовам. Добре. Корпоративним, державним. Робота з регулюючими органами. Робота з регулюючими органами. Я будую будинок. Мені треба дозвіл? Так. Багато. Я роблю хакатон. Наприклад, я тих там кластер чи хто там робив хакатон. Мені треба дозвіл від міської влади? Вони мені мають сприяти? Добре. Якщо в мене, якщо я публікую програмку, наприклад, аплікейшн якийсь, андроїдний чи iOS-ний, я маю регулюватися Google App чи Apple Store? Так. Правильно, ми це все маємо так само сюди включити. Тобто одне з результатів пройти держрегулятора. Тому що коли ми його забуваємо, ну, буває все. Не дуже це добре, обов'язково врахуйте, тому що це впливає на ваш час, коли ви це зараз робите. Плюс, завжди перевіряємо ключові результати, я перевіряю так. Якщо я забираю собі ось ту штуку одну, чи мій проєкт вийде в певний якийсь minimum value product, mini MVP, чи я зроблю без цього ключового результату проєкт, який може далі працювати? Якщо не зможу, значить залишаю. Так прохожу по всіх, бо деколи в мене буває в політ фантазії, я можу 10 написати. Зазвичай 5-7 вистачає, бо чим більше залазим, тим більш багато часу, грошей і так далі. Це саме ось таке основне. Критерії успіху. Це є показники проблеми, яка має бути, ціль, що ви маєте досягти, і ключові результати. Тому, ви зараз, я бачу, що у вас є дуже багато, тобто по два ряди це буде одна команда. Обертайтеся до один до одного, візьміть, будь ласка, листок. Є, оцей чоловік може бути непоганий листок. Так, ви так само є ще одна команда. Ви є. Кожен? Зараз 9:02. Ви маєте рівно 10 хвилин, щоб відповісти на оці запитання. Ці запитання залишаються. Проблеми ви собі шукаєте самі. Я маю. А, ви тут маєте?
будь ласка, вибирайте завдання не дуже складні, тому що ну, в нас не дві пари, не три, в нас тільки одна година 20. Тому, наприклад, можу просто так з голови сказати, організація дня народження. Організація походу в Карпати, ну, комусь так. Це є так само проєкт. Це є також проєкт. Це не тільки IT-проєкти зараз. На створення якоїсь там, ну, зараз, тут вже викладацька штука, на навчальні програми, ну, добре. Організація свята, організація дня народження, хід, що там, наприклад, організація якогось івенту ви можете взяти. Тобто візьміть якусь таку приближену, не дуже велику проблему. Відкрити ще раз. Зараз. Але можете сьогодні якось перегляти. Перше, це має бути проблема. Будь ласка, проблема написати мету, показники, це цифри. І ключові результати це 5-7 штук, які ви маєте досягнути. Це не є дуже багато. Так. Підходіть до нас, ми все разом. Команді. А, то ви все разом. Як, ви світка поділились? Ні. Ага, добре. Ще одна команда на 2, команда на 3, команда на 4. Тут, я хочу вас розповідати. Щоб не було унікальний перелік точно, що унікальний перелік. Дякую.
Я хочу, чтобы вы знали, что это не так.
До речі, можна вписати. Чи на цих взагалі немає? Хтось хоче їх зробити, ні, бо я так думаю, ні, бо я своє партнерство не маю. До дошки. Просто вставайте, ну просто щоб ви всі чули, бачили. Це менше основного. Отак, ваш проєкт називається автоматизація роботи кадрової служби за рахунок розробки програмного продукту, який буде працівникам великого підприємства відображати всю необхідну кадрову інформацію, включаючи можливе рівень заробітної плати, використання днів відпустки і так далі. Метою нашого проєкту є розробка програмного забезпечення, яка повинна скоротити час і розвантажити черги, які можуть відбуватися на великому підприємстві до кадрової служби, відповідно підвищити ефективність роботи даного відділу, як наслідок, можливо, завантажити його і іншою роботою. Добре. Критеріями, показниками, які в кінці кінців будуть, так? Це, по великому рахунку, підвищення ефективності роботи за рахунок скорочення часу на рутинну роботу. Добре. Далі. Ключові результати. Результатом буде розробка механізму електронного документу обігу, можливість працівника отримувати інформацію в режимі реального часу, не прив'язуючись до географічного положення, тобто як на самому підприємстві, так і за його межами. Можливе скорочення штату за рахунок нашої автоматизації, як наслідок наш керівник зекономить гроші. Тобто тоді тут треба писати, як результат, це є документ, який наводить підстави для скорочення штату. Отак. Тобто ви вже прорахували ваше програму і це має документ. Добре. Наразі все. Добре. Тепер давайте проаналізуємо таку, поки дійдемо до четвертої команди, кожен буде краще. Скорочення часу. Ви говорите чисто як замовник. А, так вам треба працювати як PM, тому що в нас PM. Скорочення часу на скільки? На хвилину, на дві, на п'ять? 10%. Добре. Черга. Зменшення черги на скільки людей? Одну, дві, три? Яка черга зараз поточна? Поточна черга, прохідна здатність, наприклад, 100 людей в день. Так, прохідна здатність, так, і? А реальна фактична черга 200 чоловік.
Добре, ви чергу скрутите до скільки хочете? 12. 2 рази, 50 людей. Так. Підвищення ефективності. Чим міряємо ефективність зараз працівників? Отак ви маєте працювати з цим. Так. Наскільки підвищення ефективності? Поданої інформації керівнику в вигляді статистичних даних. Ну там звітів і так. Але це державне підприємство? Ми всі працюємо 160 годин. Не державне підприємство. Не державне підприємство. Чим ви вірите? Казника виробництва. Якогось виробництва. Добре, ну придумаємо собі там підвищення ефективності, там 200 годин на годину. Добре. Тут я вже за завантаження роботою цих кадровиків ще більше, ніж вони завантажені. Це важливо. Якщо ми їх розвантажимо ну, на той рівень, відповідно, ми можемо їм давати це... більше роботи, що відповідно... Якщо я оце закрию, ваш проєкт запуститься? Так. Ну, то можна його закривати. Не факт. Тому що, може, ми їх так цією програмою нагрузимо, якщо там стоїть бабулька якась старенька. Це треба також враховувати, щоб вона так буде завантажена для писання, щоб взагалі довго буде. Добре, ключові результати – це має бути програма, ключові результати – це має бути модуль відкладеного доступу, і ще ключовим результатом – це має бути впровадження. Ну, впровадження саме. Впровадження, бо не завжди зайде. Добре, друга команда у нас працює з чим? Ну, ми скористались підказкою залу. Так, дуже у нас добре. Трошки попростіший проект, нічого зарозумного, але дуже потрібний для народу. У нас розробка, це не буде програмного продукту, не буде ніяких айпішників, нічого, це буде просто компанія, яка буде працювати для людей і для народу. Що саме ми будемо робити? Є багато дітей, дорослих, сімей різного типу людей, які хочуть подорожувати. Багато людей люблять подорожувати в Карпати. Ну, Карпати – це якби один з напрямків. І наша компанія буде розробляти маршрут спеціально під певного замовника. Тобто, якщо це діти там, молодших класів, старших класів, якщо це сім'я, якщо це друзі, якщо це студенти, під кожних людей можна буде розробити продукт, де вони були вже раніше, скільки їм років, наскільки часу вони хочуть бути, який їхній бюджет. Тобто це все ми будемо враховувати і розробляти суто під них продукт. Команда повинна зачепити максимально більше цікавих місць, яких вони вже ще не відвідували, або які, можливо, відвідували і проходять попри той маршрут, щоб клієнту, дітям, людям, ті, які будуть їхати в Карпат, їм було цікаво. Показник успіху – це кількість позитивних відгуків і, звичайно, затратний бюджет того, щоб по-різному бувають позитивні. Ну, тобто, щоб ми нікого не загубили, щоб все було класно. Добре, так, добре. І бюджет. Користувачі? Ну, користувачі може бути багато, а позитивних не дуже менше. Але користувачі треба враховуємо? Так, звичайно. Ну, тобто потік тих людей, які користують. Ну, реально користують. Добре. Які ключові результати ви маєте досягнути? Що ви маєте таке зробити? Ми маємо, ну, для створення маршруту потрібно правильно підібрати транспорт. Тобто також залежить від людей. Від людини потрібно правильно підібрати транспорт. Різні є люди, не всі хочуть їхати автобусом, не всі поїздом, не всі якось хто по-різному. Так. Добре, договорення з транспортним перевізником і далі. Вибір місць проживання. Тобто це або готель, палатки, ліс, десь в якомусь місцевості. Термін поїздки, це теж важливо, це може бути 1-2 дні, це може бути 5, хтось хоче надовше поїхати, хтось хоче далі піти. Тобто терміни, наскільки ми, куди ми хочемо поїхати, погодження з регулюючими органами, страховки на життя, на таке інше. Ну і останній ключовий результат – це також бюджет. Ну, якщо, наприклад, нам ставлять задачу створити маршрут для таких людей і вкластися в таку суму, значить ми повинні в нього вкластися. Це не результат. Добре. Тобто розробити маршрут, це буде основний. Так. Ваше має бути і розроблений маршрут. Це ж проблема, яку ми вирішуємо. Так, це проблема, яку ви вирішуєте. Але розроблений маршрут – це є результат. Саме основне. Якщо я термін заберу, ну і що термін?
дуже вам критичний термін? Ну, ми ж робимо не маршрут такий для всіх, а під певну аудиторію. Це ж дуже критично. Добре, маршрут Сергію. Є, набрали 4. Наступна команда. Я не знаю, хто вас там виступає. Ей, плохо. Перший, ще друга частинка. Давайте швиденько, бо ми ще маємо дуже багато роботи. Йдіть ближче і поверніться до нас. Отже, ми умовно змоделювали, скажімо так, невеликий проєкт іменно в цієї зустрічі, яка тут відбулася. Отже, під час ми дійшли до висновку, що проблемою було те, що є малий інтерес в цьому напрямку у студентів іменно із знанням IT. Тому що самих менеджерів таких, як є багато, а іменно із знанням IT невелика кількість. Так. Мета збільшення кількості людей в цьому напрямку хоча б за півроку на 5%, як я вже казав. Щоб до утворення майбутньої конкуренції, оскільки от за 9 років джуніора вимоги зросли, от якби вакансії подивитися, а от вимоги до менеджерів, я, ну, вибачте, не скажу правильно, ну я не моніторю, але не знаю. Добре, успіх. Скільки було додаткових питань у студентів в результаті в кінці? Ага. Далі, запит у Фейсбук, хоча б більше 20 людей, щоб ви в кінці отримали. І лайків на подію. Лайків на подію, які нас зараз стрімять, хоча б щоб там більше 300 лайків, щоб це все розкрутилося, мовно скажемо, щоб поширилось, люди це все знали. І ключові результати. Це і узгодження проведення з КНТУ, що відповідно відбулося. Так, узгодження з КНТУ. Почекайте, не співайте, коли не наговорять. Наявність присутніх не менше 50 хоча б чоловік. Ну я не знаю тут скільки. Добре. Узгодженість інформації із знанням студентів, оскільки ви інформацію ще до нашого рівня повинні були опустити. І збільшення кількості резюме, які надходять в вашу компанію, хоча б на 5% умовно. Це показник збільшення резюме. Добре, а ключові результати? А, це буде. Це так, тут збільшення резюме там, де я працюю. Так. Добре. Ну, дуже добре зроблено, тому що повністю все чітко структуровано. Плюс, ключові результати, що потрібно було зробити? Це зробити ще презентацію. Так. Потрібно було зробити презентацію. Або діючий прототип. Це можна донести до узгодження інформації з студентами. Нам презентацію зручніше, як це бачите. Добре, нехай буде. Є узгодження з КНТУ і далі. Добре, четверта команда. Можна один коментар? Так. Дивіться, щоб зараз збільшити кількість трансляцій, зробіть всі з Фейсбука репост. Побачите, як їх стан більше. Я вам скажу цифру. Так, четверта команда, давайте. Наша задачка була дуже проста, але дуже необхідна. Це створення автоматизованого, ну, автоматизація процесу створення розказу в кожному університеті. І, відповідно, на це дуже багато часу тратиться. І перші ж два тижні люди, тобто студенти, викладачі, не знають, що де що робиться. А якщо до всього підійти практично, то розклад рішається за одну, максимум дві години, якщо це автоматизувати. Це є по суті проблема. І вона є, насправді. І не тільки в ТНТУ. Плюс Google календар. Далі. Мета проекту зводиться до того, щоб злагодити всі гострі кути в цьому процесі. А саме, є в нас учасники проекту. Це є студенти, це є викладачі і це є аудиторії. Навчальний процес, він зазвичай закладений і, ну, його міняти ніхто не буде. Відповідно, оце є учасники. Їх, тобто метою проєкту це взаємозлагодження оцих всіх трьох компонентів. Добре. І показниками успіху що ви? Самим основним показником успіху у нас є коефіцієнт, який показує кількість проблемних конфліктів, які виникають. Ну, між учасниками цим. В нашому випадку він має завжди прямувати до нуля.
самому першому там він буде більший, там одиниця і так далі. Але в ідеалі він має бути дорівнювати нулю. Добре. Ну, ми на ходу, тобто придумали формулу. Вона може не до кінця включає всі ключові показники, але зводиться вона дуже проста. Тобто є кількість груп в університеті, ми їх назвали там, допустимо, Y, і що множиться на кількість пар в університеті, це повно. Ну, лес. Так. А зверху, тобто це є. Це знаменник, так? Так. А зверху це є кількість проблемних ситуацій. Добре, конфліктів. Так. І якщо, оця формула показує, що якщо конфліктів 0, то значить ми виходимо на коефіцієнт 0. Ну, тобто, якщо конфліктів стільки, скільки є проблемних, скільки пікселів, я розумію, що тут буде зв'язок. Так, але в тому в тій формулі ще не включено викладацький склад. От, але кожен викладач може подискутувати з кожним. Так, але і так інше, так. І добре. От це показникове позначення. Це є саме основний показник. Добре. Ключові результати ваші. Ключовими результатами є все ж таки узгодження розкладу з всіма викладачами. Тобто це є створення модулю? Це створення програми? АСУ. Так. Він нас зазвичай йде останнім, тому що перш за все треба узгодити. Вже давно працює з Google календарем. Тобто люди з людьми, з викладачами, з аудиторією. Всі студенти мають аккаунти на 50 гігабайт. Вони, в свою чергу, мають написати свій пул задач. Готове АПІ. Тобто, щоб це все було інтерактивно. Добре, значить, давайте назвемо це вхідні умови. Це є список викладачів, це є список складання вхідних умов. Ну, що ми даємо на вході? І результатом нашої роботи, тобто не має бути сталим розклад, що він як затверджений 1 вересня, так до 30 червня діє. Ну, це Waterfall, це він має бути інтерактивний, в плані того, що викладач ставить бажання зробити, тобто зайняти пару, там, допустимо, першу в понеділок, а інші викладачі кажуть, я не можу в даній ситуації. Добре, значить тоді це буде бекендова логіка, динамічна логіка зміни розкладу. І що головне, ви будете додати, які зразу вирішать тих людей. Ніхто не залежить від. Я зрозуміла, який додаток? Мобільний, напевно. Ну, нехай буде мобільний. Добре. Ну, ще ви, що вам додати? Це обов'язково сукупність. Потім тут вже система є автоматизації, і тут мобільний додаток. Це плюс, щоб я додала для тих людей, які це все вносять, їм ще якийсь бетон, якийсь би додаток, зліпити, щоб вони бідні записали. Ось це все є. Ще плюс, вам треба буде якось цю програму публікувати, так само з регуляторами. Тобто це один з результатів. Добре, дуже добре. Поїхали далі. Тепер вимоги до зацікавлених сторін. Дуже мені подобається ця картинка. Чому подобається? Тому що тут у нас є охотник, мисливець, який більше не знає, в кого стріляти. Тому, перш за все, покупається стейкхолдерів. Стейкхолдери – це ті люди, які впливають на ваш проєкт. Які зацікавлені вашим проєктом? Хто може бути стейкхолдером? Будь-хто. Будь-хто, правильно. Користувач. Користувач може бути замовник, може бути ваш спонсор, може бути державний регулятор. Ну, наприклад, не знаю, чи таке можна говорити, але нехай. Бруківська ТЕЦ, державний регулятор. Тобто він так само є зацікавлена сторона. Хакатон проводиться, кілька фірм збираються. Для чого вони збираються? Подивитися, хто є розумний в місті, чи є взагалі розумні люди. Це одна з можливостей. Хто на хакатон? І так далі. Тобто вони є всі стейкхолдерами. Виконавці проєкту так. Виконавці проєкту так само. PM – це так само є зацікавлена сторона. І в своєму практиці я використовую ось таку табличку. Цю табличку, бажано би ми зараз швиденько би з вами нарисували в себе в ваших
листа. Дивіться. Тут просто погано туди. Тут є 0,5. Тут є 1. Тут є мінус 5. І тут є мінус 1. Ось таку третю. Третя – це сила нас рухає вперед. Кунтери завжди будуть недовольні, вони будуть в цій частині, і то як будуть складати, ми так само йдемо. Тут у нас є 0,5, там вгорі є 1. Де має знаходитись PM? Розкажу точно, де він має бути точно. PM має бути зацікавлений не на 100% таку одиниці, але впливати він може тільки на 50%. Де має знаходитися ваш замовник? Замовник із цього проєкту. Замовник із цього проєкту має бути ось тут. Чому ось тут? Тому що він одним своїм словом може сказати, я зупиняю проєкт на 100% і в нього інтерес має бути на 100%. Я стикалася з такою ситуацією реально в житті, де замовник або CEO, він впливав на 100%, але він був нейтральний. Коли ви бачите таку ситуацію, що він є нейтральний, тобто людина ще не знає точно, що вона хоче, вкладати не хоче. Або ви, як PM, йдете на інший проєкт, або не берете цей проєкт і не вкладаєте свою душу, сили і так далі. Де має знаходитись ваша команда? Ваша команда має знаходитись посередині, тому що вона не завжди зацікавлена в розробці певного, вона зацікавлена в грошах. Це завжди і в розвитку своїх навиків, так. Вона знаходиться ось тут, і вона дуже мало впливає, тобто вона десь ось тут. Ну, що сказали робити, то і робить. Єдине, що може там сказати, як реалізувати логіку і так далі. Тобто вони зацікавлені десь в цих частинах, а тут вони так. Де знаходяться ваші конкуренти? Конкуренти, я вже казала, державні регулятори. Державні регулятори зазвичай, ну як показує практика, знаходяться в цій частині, десь ось тут. Що робиться з державними регуляторами? Їхній вплив ми змінити не можемо, бо вони впливають. Їх зацікавлюють. Зацікавлюють як? Або додають їм гроші, або кажуть, що вони отримають з цього. От і все. Що роблять з конкурентами? Конкуренти є ось тут. Зазвичай вони впливають дуже сильно, але і вони негативно впливають. Що роблять з конкурентами? Або об'єднуються з ними, роблять щось спільне, або просто вишукують шляхи досягнення кращого продукту, але на них треба завжди зважати. Де знаходяться користувачі? Користувачі завжди знаходяться ось тут. Що потрібно робити з користувачами? Треба слухати, що вони хочуть. Прислухатися. Підігрівати до уваги. Слухати користувачів треба. Але робити все, що вони кажуть, не потрібно. Бо користувач – це та людина, якій щось ви дасте, їй або сподобається, або не сподобається. І коли кожному, наприклад, Ростиславу я сказав, що з одним, він вже позіхає. І Ростислав скаже, о, мені треба таке. Підійду до когось на іншу, наприклад, Олександр скаже щось інше. І коли ви робите програму, ви не можете задовольнити всіх користувачів. Тому користувачів потрібно просто інформувати. Ви просто інформуєте і кажете, о, сьогодні ми запустили бета-версію, як зробив Монобанк. Монобанк запустив і показав, в нього не було ідеально, там кешбеки не всім поверталися. І що він зробив? Він нас інформував, він каже, а сьогодні кешбек буде там такий-то, а сьогодні ми підключимо таке-то. От, і користувачі помаленьку перебігають, вони цікавляться. Вони впливають мало, вони там, ну, нехай там 0,2-0,3 будуть впливати. Але тільки щось погано зробили, користувачі перебігли сюди. Ми їх проінформували, сказали, о, ми щось додавали таке, вони побігли сюди. Приватбанк. Приватбанк підключив Apple Pay, всі побігли сюди, о, Apple Pay. Але Приватбанк щось там погано нараховував, всі побігли сюди. Тобто ми інформуємо і так ми їх залучаємо. Цю матрицю ми мали би робити разом з вами, але ми просто не встигаємо по часу, тому ми її пропускаємо, я думаю, ви її зрозуміли. Так само ви можете працювати з такою штукою для себе, наприклад, там, в своїх пріоритетах ви можете собі розкинути, я так само це використовую, коли мені щось треба вирішити. От, тепер далі йде декомпозиція проєкту. Ось ваша ціль, ваші ключові результати, раз, два, три, чотири, п'ять. Кожен ключовий результат ви поділяєте на кілька етапів, що вам потрібно зробити. Після того ви поділяєте кожен етап на ще кілька дій.
Зазвичай тут в мене завжди буває від 3 до 5, тут буває так само від 3 до 5. Тобто, якщо так в загальному порахувати, якщо в мене тут 7, 7 кожен має ще 3, це 21, і тут зараз 21, і ще кожен 21 має 3, в загальному 62, 62 і 21, 82 пункти я десь приблизно маю. Що мені потрібно зробити, щоб досягнути цей проєкт? Це так досить згрубшово. Тобто таку декомпозицію я використовую в критичному ланцюгу і зараз розкажу, для чого це нам потрібно, і ми це зараз спробуємо зробити до кінця пари. Можна питання? Так. А чим відрізняється це розбиття від ВБС? Нічим складним, тут тільки накладаються умови більше. Тут я зараз. Тут я єдине, що накладаю умови, що там по 3, від 3 до 5, і там від 3 до 7. Не дуже так дріблю, бо ВБС дріблю до самого гудкого коріння. І деколи з ними розібратися, ну, дуже важко. Це свого роду user story map. Так, це user story mapping ВБС, а це не згрубшого, для критичного ланцюга. Зараз, тому я тут написала 5-7 критичних факторів, там по 3, по 5, і там скидаємо по 3, по 5. Тепер, чому я використовую критичний ланцюг? Розказую чому. На попередній місці роботи в нас був проєкт, і цей проєкт вився один. Один величезний проєкт. Супер. Його можна було робити за допомогою методології Scrum, Agile, можна нарізати спринти, спокійно йти по спринтах. Люди все знали. Добре, на цьому новому місці роботи в мене 5 людей, а там було 25 людей. І тут 5 людей, я реально ніяк не можу справитися з цими 5 людьми, тобто щось не йде. Думаю, або я неправильно щось зробила. І суть полягала в тому, що ми працюємо на аутсорсі, і на аутсорсі завдання з'являється так. Сьогодні нічого нема, а завтра є дуже багато. Потім є багато-багато, потім знову з'являється ще більше і ще більше. І ми так загружаємося всі в тому. І тут скрам і спринт не підійде, бо в спринті що? У нас не можна міняти кількість user story, які ми закидаємо в спринт. Ну добре, по своїй практиці так, ми додавали, тому дві, ну додали, ну нехай. Але здебільшого їх не можна міняти. Тобто людина повинна знати, що її чекає протягом 2 тижнів. Ці на аутсорсі не знають, що її чекає протягом 2 тижнів. Тому, коли ми можемо бавитися зі змістом, тобто нарізати свої спринти, додати нові фічі, ще щось, то ми собі використаємо Agile, Scrum, Kanban і тішимося. Кажіть. Ще один коментар. Якщо в нас fixed price по контракту з замовником, то в нас не може бути, в принципі, Agile нормально. Так. Це ще одна штука. І коли я, наприклад, хочу вписуватись в час і робити швидко, то я використовую критичний ланцюг. А коли я можу бавитися з бюджетом, як робили Олімпіади в Сочі, ну не встигаю дивити ще більше грошей, ще більше ресурсів, ще більше наймем, ну то можна робити з таким методом, як Олімпіада в Сочі. Тобто, ну, щоб ви ловили різницю, що де потрібно застосовувати. Це є. От, і далі що я роблю? Я роблю з отих 82 пунктів, або я їх називаю поінтами, я будую стовбур. Добрий день. Я будую стовбур. Цей стовбур я називаю критичним ланцюгом. Зараз ми це зробимо до кінця проекту, до кінця пари. І я з вами поможу. Потім до цього стовбуру я доліпляю все неважливе. Стовбур – це є та лінія, яку ви мусите пройти, щоб досягнути результату. Щось інше додаткові фічі ви просто до нього докладаєте. Для чого це робиться, також далі розкажу. Потім додаткові залежності між результатами повинні бути. Ви їх так само, так само їх проєктуєте і показуєте. Можуть бути такі пункти, які можуть виконатися, коли вони накладаються один на одного. Це розпаралелювання. Ну, тобто, один девелопер робить одну частину роботи, інший робить. Вони роблять паралельно, потім ми все це разом змержуємо і виходить в кінці щось в загальному нормальне, дійсне, якісне. Тобто можна ще плюс розпаралелити. Може бути, наприклад, у вас там, ви будуєте маршрут. Хтось, одна людина договорюється про транспорт, інша про інфраструктуру. Інша людина там з тими туристами домовляється ще про щось. Тобто ви ще раз паралелите, але в кінці ви маєте вийти в кінець. Можна і... питання? Так. Тоді треба враховувати сітковий графік залежності робіт. Бо не так, все можна розпаралелити. Я зараз покажу, як я це роблю. І потім разом з експертами визначаємо час і вирішуємо задачу. Тобто я собі побудувала, оце в мене є, зараз як я проклашую. От ось таке, щось ми таке, отаке робимо. Потім я це все викладаю в ТЗ.
Це замовник не знає, це просто я собі складаю. Ось таке щось приблизно, ми це всі з командою обговорюємо, думаємо і так далі. Оце в мене є критичний ланцюг, пішов. Критичний ланцюг. І по цьому критичному ланцюгу я дивлюся, що це є те, що якщо я щось заберу звідси, от, отак, витягну, ну проєкт далі не піде, зупиниться. Тут в мене є накладання, це є оверлепінг. Це типу то, я можу щось собі там додати. Це хтось інший може робити, це мені дуже сильно не впливає. Плюс ще є такі штуки, як тут є кольори 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, перепрошую. Зараз я кажу, що це. І плюс я ще вказую зв'язки, тобто так само враховую, зараз покажу як. От, коли завершується проєкт. Оце буває дуже часто, я дуже люблю цю картинку, бо так вона мені показує, хто я її насправді. По справді, як визначати складену цю мережеву, структуру, цей стовбур, тішимося, ура, ми знаємо, що нам треба робити, коли ми закінчимо. І от коли ми закінчимо, зараз ми будемо визначати так само, як всі завдання, оці такі карточка. Одна карточка в мене, це є одне завдання. Я на чотири категорії. Перша категорія це очевидно, друга ускладнена, а ось дуже складно. Для очевидно ми можемо використовувати різновиди метрики, ну очевидно. Тобто досить проста якась мінімальна задача, яку я можу виконати. Я знаю собі точно. Ускладнено це мені потрібно, щоб мені хтось допоміг, наприклад, там я віджену, мені потрібно, щоб мені хтось змідлів, просто показав щось. Це ускладнено. Складно це коли вже навіть ніхто не знає ні джуни, ні мідли, не знають, як це робити, і ми це просто пробуємо. І хаотично, ну це спонсор задав якесь таке завдання, що ти думаєш, о Боже, як реалізувати, ніхто не знає. Ускладнено, наприклад, ускладнено досить такий приклад, мені розказували досить такий цікавий аналогія. Купили люди будинок, хочуть вирити басейн. Бо ніби це очевидно, ну вирити басейн, ну вирили там собі басейн, там яму, там то все, наняли фірму, дуже добре. Проте, коли приїхала одна бригада, відмовилась друга бригада, відмовилась третя бригада, відмовилась, приїжджає третя бригада і каже, і один каже, добре, а ви робили аналіз оцього ґрунту, який там є, ваше там каміння стоїть, там його треба підривати. А коли ми будемо підривати, ми не знаємо, що це випливе. Відповідно, це є ускладнена задача, тому що треба ще наймати додатково людей, які є експертами там, в підриванні і так далі. Тепер дуже швиденько тако, про очевидно. Це дуже ясно. Тобто це річ, яку ясно, і це може будь-хто вловити, що ми можемо зробити. Тобто завдання, яке зробить будь-хто, тобто це кожному було ясно, що тут написано і що треба зробити. Ускладнено. Ми питаємо, для ускладнено ми питаємо завжди експерта. Ну, експертом тут я вибрала Google, тому що вам всім запам'ятається, я завжди люблю казати, спитайся дядька Google. От. Зазвичай експертом може бути хтось з вашої фірми, ще когось там. Складно. Складно, ну це типу, я як project manager кажу до людини, я знаю, що це складно. Я не кажу, що ти це зробиш, я не кажу, що ти це зробиш через тиждень, через два, але давай пробуй. Чого давай пробуй, тому що ні я не впевнена в результаті, ніхто не впевнений в результаті, відповідно, ну, зробиш, то зробиш, ну не зробиш, то скажеш, ну не вміємо. Ну, буває і таке. Є таке. Це не дуже смішно, буває таке, що клієнт має настільки... На критичному етапі. На критичному етапі? Так. Тоді PM не береться за таке. І хаотично. Хаотично це ви вже попереджаєте, оце на критичному етапі. Це ви попереджаєте спонсора, і кажете, слухай, я не знаю, як воно все вийде, тому що в тебе там, ну представте, в нього велика якась там стек технологій. Він використав і той модуль, і той, все наліпив, і хоче, щоб ми з нього щось зробили конфетку. І це, ну, типу, це можна зробити, але я кажу, я не впевнена в результаті. Тобто я відповідальність знімаю. Завжди в таких задачах знімається відповідальність. Відповідно, це є перший рівень складності, другий, третій і четвертий. І на кожних з цих 1, 2, 3, 4 я позначаю 1, 2, 3, 4. Для чого це мені потрібно? Для того, щоб правильно оцінити. Зараз далі доходжу до оцінки. Тепер, задача не залежить від оцінки. Задача живе окремо від оцінки. Ми не можемо казати, що якщо я цю задачу роблю 10 годин, це є хаотична задача, чи це є складна задача. Наприклад, сьогодні
я вам дала 10 хвилин, щоб зробити там, написати там мета і так далі. Ви зробили це за 10 хвилин. Ви мене не питалися, скільки мені потрібно. Якби це було десь на лабораторній роботі, на парі, ви б це робили годину 20. Це би було точно. Тому що ви собі подобно, треба звідкувати, треба скласти, треба добре написати, правильно словами закласти. Тобто ви вже собі закладаєте якийсь там буфер часу. І про це ви буфер часу. Оце правильний час завершення задачі. Чому так? Тому що він є професійний розробник, і якщо він не встигає в час, значить його професійність далеко зближається до нуля. І він думає, ага, я є так, я собі спокійно сяду, от мені треба 3 години, але ж там може вилізти такий баг, а там може вилізти такий конфлікт. Бо я ще не знаю, він ще докидає. По факту, це таке буде часу, але ти теж не такий, такий, йому щось там може бути, вічно в нього щось вилізе, докинь мені ще 2 години. Тут менеджер до мене сидить і так каже, ну вони мені сказали 10 годин, добре, ну в них вічно щось в них там, то захворіє, то десь впаде, то щось там станеться, ще докидає 3 години. Це є реальність, це так є, я так працюю кожен раз. І в результаті ми з 3 годин, і представляєте, там я проджект-менеджер, кажу загоднику 13 годин. Він каже, люди, то це робота там на 4, на 5 годин. А ми йому кажемо 13. Якщо він ще платить нам по годину, ну взагалі там було все нього дивно. От. Поїхали далі. Чого так виникає? Це є закон Паркінсона, скільки нам виділили, скільки ми витратили того часу. Дали нам годину 20 складати, складати проєкт. Ми будемо годину 20 складати проєкт. Дали нам 10 хвилин, ми складаємо за 10 хвилин. Дали нам там спекти торт за 2 години, спечемо. Дали нам цілий день, будемо ходити нити, не спечемо. Тепер як працює критичний ланцюг? Оце все, оці всі поінти, як я їх називаю, оці всі квадратики з задачами, оціненими 1, 2, 3, 4. Нехай оцей план, це буде критичний ланцюг. І ось тут, питаюся тільки розробника, який це буде робити. Звісно, звідки собі накинути буфер часу, стільки до часу. І викидаю всі оці буфери часу в загальний буфер. Наприклад, провести там оця рекомендація, яку ми робили 20. Наприклад, ще моє завдання там зайняло там 10 хвилин. Це там договориться з цією студією, що я буду цукаю. Зробили. От, чи там, скільки стільки, і там презентація, стільки, і заклала, що в буфер стільки. Поїхали. Перший тиждень я там затратила більше, 15. Я вже виїла з буферу 5 днів. Потім далі я затрачаю, поїхала далі. Тут в мене ровник збив швидше. Не за 10, а за 6. Тобто з буфер ще додався. Тобто в мене буфер, він плаваючи. Величина фактично буфера плавіша, а та, що я собі задала, він є компанта. Потім далі, цей так зробив строк, правильно, професіонал. А цей йому щось взагалі не зайшло, і він переїдає. Переїдає цю буферу аж на 20 днів. А я сижу, відносно я сижу спокійно, бо я ще знаю, що в мене є 4 дні. Тоді я вже пиляю останнього розробника, тому що в них так почерговані йдуть, нехай так буде. Пиляю вже останнього розробника, кажу, в тебе є 10 днів, ти в 10 днів маєш писати. Ну він там вписується 14. Ось так працює вся система. Як в мене ще працює на аутсорсі? Я знаю, що мої розробники можуть виконати лише 100 годин оплачуваних протягом місяця. Це оплачувані години. З тих 100 годин я їм докидаю ще 200 годин. Це буфер, тому що бувають різні випадки. Я знаю, що це дуже велике співвідношення. Але в специфіці нашої роботи це нормально. Зазвичай на кожних 100 годин по правилах має накидатися, згідно класичного критичного ланцюга, має накидатися 50%, тобто це має бути 150. Тобто в буфері в нас має бути 50, тобто половина.
В ІТ так не роблять, накидають одну третю, це тобто 30, додатково. Зазвичай одна третя найбільше найлегше спрацьовує в ІТ, бо коли 50, це дуже задовго і дуже довго ми там розробляємо. Так. От. Ну, по суті, це все те саме, що я розказала, і це і критично щось подібне до такого. Ми собі закладаємо все наперед, щоб далі гарно прожити і без спокійно. От. І ще одне таке було запитання для вас. Що мені швидше потрібно робити? Проєкт номер один чи проєкт номер два? Тут в мене перша задача, вона робиться одним розробником 10 днів, друга задача 15 днів і 25 днів буферу. Тут в мене проєкт 2, він робиться... Проєкт 2 треба робити перший. Для чого? Тому що є багато складів. І вони між собою багато чому... Ну, кожній може перший. І те, що 30 днів буферу, це не показник взагалі. Для 4 етапів більше. Тому перший проєкт 2. Такий самий запас. Тому ви кажете проєкт номер 2. Добре. Ще який проєкт один тут спадає? 20 днів. А чому не вирізні? Швидко зробив, отримали гроші, тішимося. Треба докинути 50-30% до кожного. Чому перше складніше? Там тільки... Два, а великий буфер. Значить, ви, ну, напевно, наперед передбачаєте так, що ваш розробник витратить на кожен з етапів більше часу. Тобто, якщо, ну, так, в цьому випадку він один, але якщо б їх хоча б було два, то це вже не вигідно взагалі робити перший проєкт. У вас дві точки великі, і ви даєте дуже великий запас. Так, тобто я маю на увазі, що оці завдання, оці буде робити один розробник, це і це робить вже інше. Тут за великі буфера в обох проєктах. Вверху мало би бути 30% 8 днів буфер, а внизу 20. Ну, але там так, як мінімум 4 етапи, тобто там скинути, ну, реально. Дивіться. Тобто перший не вийде. Перший не вийде. Перший не вийде, другий потім багато складова. Ну, одне за одним. Обидвоє правильно відповіли. Тут є, це правильно, це є дилема кожного п'єма, що починати, що далі йти. Тут вже залежить від того, що ви обрете і хто більше заробить гроші. Ніколи не орієнтуємося, для чого я це витягнула, ніколи не орієнтуємося на значення буфера, не орієнтуємося. Тут ми можемо написати там 10 днів, там ще щось. По справді воно неправильно оцінили, так би сказали. Добрий день. Ця задача складніша, тому що вона заполягає в тому, що одна людина робить, потім друга, потім третя, це дуже взаємозв'язано. Та задача легша. Але якщо ось тут буде бюджет дуже великий, то ми робимо ІПС. Якщо вони будуть по бюджету приблизно, якщо ми порахуємо відсоткове співвідношення одинаково, то робиться проєкт другий. Тобто це для того, щоб вам обирати. Так, а тепер, перепрошую, бо я не встигла перекласти цю картинку. Це в мене є процент виконання головного ланцюга критично, а це процент використання буфера. Якщо я дуже сильно використовую буфер, дуже, ну, потужно, найбільше, от в мене є такий девелопер, він мав робити 10 днів, а робив, як на тій картинці, 30 днів. Тобто я пережираю цей буфер, відповідно, мені потрібно реагувати і типу щось зробити. Або переговорити зі спонсором, або дати трошки чарівного пен для тому девелоперу, або, ну, щось треба придумати, або скоротити. Відповідно, по зменшенню буферу я дивлюся, що мені потрібно як PM реагувати команду. Я в разі від пожеж, наприклад, дзвонить клієнт і каже, ой, мобільок відбувся, нічого не працює. Клієнт задзвонить, він не може там, ордери не працюють, що ж робити. Ви виділяєте одну, залежить від команди, частину людей, які будуть реагувати на пожежі. Для них це буде нормально. Зазвичай вибираються ті, які мають найбільші скіли, тому що, як показує психологія, от вони там зробили, там виникла пожежа, щось відвалилося, і вони швидко це зробили, вони тішаться, о, ми такі молодці, ну, там, ви сеньори, ми молодці. Коли ви ростете за джуніором, він може там день-два колупатися, не зроби. Плюс до того, тільки професійно, для них це не є така ж трагедія переключитися з одного на інше. Тобто ви попереджаєте, будеш переключатися, ця людина саме працює. Тому
обов'язково собі дам команді, виділіть, договоріться, щоб ці люди будуть працювати. Плюс, мене друг працює в так само на різноманітних проєктах, але не в ІТ. І в них є, наприклад, бригада швидкого там реагування, не лікарняна, тобто там інше. І коли вони не зайняті, то вони просто вчать інших людей. Тобто, щось таке. Вони допомагають, вони вчать, а коли щось є дуже велика, інші процеси я чесно не знаю. Дивіться, що ми мали ще сьогодні зробити, але ми не встигли недовго зробити. Ми мали би самі побудувати ось таку штуку. Ось таку. І перерахувати, скласти для нього буфер і перерахувати, які є складні, які це є. По часу ми не встигнемо, це вже 10.49, 10.50. Немає нічого страшного. Хто має бажання приходити на управління IT, ми можемо допрацювати на лабораторії. Де? Згідно розкладу. Так, звичайно. От, і після того, коли ви обтиснете ось тут сюди, ви тут залучаєте тих людей, які тут працюють, вони кажуть, там, мені там 10 годин треба, мені там то. Потім ви це все разом складаєте в годин загальний, як я кажу, плюс-лаван, домножуєте на 30% і закладаєте цей буфер. І далі собі працюєте. От і все. Стосовно того, що ви говорили про зв'язки. Зв'язки, так, обов'язково я їх позначаю. Я ще беру собі додатково до столяю, що ця зв'язується з попереднім. Тобто, в мене є... Забезпечує там такі можливості. Джіра. Дивіться, частково я використовую джіру. Ми налаштували так джіру, що в мене є три метрики для часу. Перше – це є оригінальний час. Інше – це є, скільки він реально затратив, а інше – це додатковий час з буфером. І коли в мене по цій метриці показується, що, наприклад, оригінальний час в мене 3, а час з буфером в мене 6, а коли він вже тут пише, що фактично в нього є 4, бо він кожного дня логує ці години, то в мене отут, в цій метриці, коли я можу подивитися, в мене буде індикатор показувати, що він вижирає вже одну годину. От, в такому ключі. Але саме найкраще це є додаткові спеціалізовані для цього штуки. І для зв'язків дуже гарно просто малює. Дуже. Просто. Просто, так. Просто воно отак з'єднює, можна будувати критичний ланцюг і від нього вже давати різні зв'язки кудись інакше. Якщо я собі поліні намалюю критичний ланцюг, то до інших я додам. Просто тут цікаво зв'язати все. Таск-трекер, зв'язати з системою контролю версій і бізнес-аналітика зв'язати. Всі три. Джіра зв'язує з бітом дуже просто, там через бранчі створення це не одне. Єдине, що PM дуже важко зв'язати оце все в джіру. Тиснути. Так, це є тут складніше, тому що джіра це agile. В них є ще зверху для бізнес-аналітика ще інструмент. Ще є додатково, так. Але... Який інтегровують. Ви там зачитали питання. Що по факту робиться задача за 3-4 години, а в результаті виходить замовнику 13-14 годин. Це при оцінці. Я розумію. Так, йому треба це сказати, що він був готовий до оплати цих 14 годин. Так от, як ви аргументуєте, що він ніби не такий простак, що знає, що 4, як ви аргументуєте, що 10 годин, насправді, ви просто берете буфер? А я її не буду брати буфером, тому що оцінювати буде оцю частину, як я кажу, той, хто буде працювати, хто буде робити. Тобто я залучаю експерта, і я йому скажу не 13 годин, а я йому скажу десь орієнтовно 4-5 годин. Ви експерту скажете, а ми говоримо про вашого замовника. Правильно, через той замовника так само скажу. Дивіться, зараз я поверну. Можна допомогти відповісти? Зараз, почекайте. Ось тут, дивіться. Час. Тут є 3 години, так? Просто це я розкажу як просто стандарт оцінювання. Тут є 3 години. Розробник сказав ще 3 години, 6, тим більше докинув скільки там 4, і менеджер накинув 3. Я пропускаю ось це. Ось це я собі оце я все з'єдную, але кажу не стільки годин, як вони мені сказали, а скільки я вже знаю, що я буду враховувати тільки розробника.
і все. Себе я враховувати не буду, тим лідера я враховувати не буду. Я не буду створювати такий величезний буфер. Ви ж теж будете час затрачати для аналізу виконаної роботи, так? Да? Ще раз? Ви ж теж будете свій час затрачати на виконання аналізу. Правильно, те, що я складу, то я туди додам. Але я ніколи не скажу, коли задача буде 3, сказати йому 13. Тому що я не складую. Фактично ви виходите за рамки, вкладаєтеся в 3, ну там, 10 годин умовно. Оплата на витрату даного часу виділяти на вас? На аутсорсі це не буде оплачувати. Ну, це не буде оплачувати. Дивіться, я кожну задачу так не буду оцінювати, як ви кажете, ось так. Я маю ось оці штуки, ну нехай. І мій розробник каже, тут мені треба 10 годин, тут мені треба 10 годин. Добре, я їх всіх додаю і додаю 30%, все. Я не проходжу по кожній задачі ось так. Якби я проходила так по кожній задачі, то й буфер би був безмежний. 30% не оплачуваних на аутсорсі, так? Ні, він буде все одно оплачуваний. Так, буфер оплачується. Так, буфер буде оплачуватись. 30% буде оплачуватись, і це кожен замовник знає. А от, наприклад, ви як менеджер, ваша складова у, наприклад, там, всьому, у всі зарплаті там години, ви закладаєте свою години чи ні? Ну, тобто, розробник задав 10, і потім ви кажете, що розробник плюс 30, виходить 13. Ви говорите вашому замовнику 13 годин, чи ще ви додаєте 2 години свої? Я говорю 13 годин. Ну, ви вже говорите про організаційні моменти, як налаштовано в кожній IT-фірмі. Це вже домовляється власник і це інше. Я видаю оцінку, яка йде замовнику, тобто зовнішньому. От йому сказали 13 годин, він це оплатив. З цих 13 годин ми маємо дати зарплату девелоперу, ми маємо оплатити наші там технічні ресурси, світло, електрика і так далі. Ми маємо оплатити PM-у, якщо ще залучається DevOps, то ще йому треба оплатити і так далі. От і все. Так. Так. Ваша доплата за планування проєкту вже. Це вже так. Можна ще один коментар? Процесу розробки відношення мають опосередковане. Так, ну тобто це не до цього. Так. Можна коментар? Ви повинні розуміти, що фірма має напрацьований досвід. Є таке поняття, як пам'ять проєктів. І експерти, які працюють в фірмі, це вже не рівень джуніор і сніжинок, це якісь сеньори. І в них є просто напрацьована пам'ять проєктів, спрофільована на цю фірму, спроєктована. Далі. Кожен PM, коли працює довго з командою або з пулом працівників, він знає принцип і коефіцієнт, який він накидає на команду. І фінальна точка – це контракт і вид контракту, який ви підпишете з замовником. І якщо ви підписуєте аутсорс, то є певний рейд, скільки коштує година. І коли вас вибирають, коли сейл продає ваш контракт, він робиться по рейчам. Ця фірма коштує там, $60 година в них такий рейд. А ця фірма робить, індійці роблять за $7 година. Ну, ми візьмемо індійців. Ну, розумієте? Кожен вже вибирає, і тут включаються і ризики. Тут включається ризики, по-друге, це є організаційний момент. Як домовився замовник з власником моєї фірми, мене це вже не дуже цікаво. Це виходить за межі нашої фірми. Це за межі мого компетенції, моєї сфери впливу. До мене. Я впливаю тільки на 50%. Все. Я маю розкинути і показати. Те, що я скажу замовнику цих 13 годин, так, він їх оплатить. По якому рейду? Скільки мені звітом до 100%? Це вже є питання конфіденційності кожної фірми. Кожен собі... Сканділ. Я пропоную зупинити наш, бо час нерозмірний, і подякувати Марії за цікаву доповідь.